території Королева станом на сьогодні існують два лікарняні заклади. І для того, щоб там був один, ми пропонуємо, тобто там спільно з адміністрацією, пропонується даний лікарняний заклад приєднати до селищної лікарні для того, щоб зберегти всі робочі місця. Є проєкт рішення щодо приєднання нашої лікарні, вузової лікарні, до селищної лікарні. Воно начебто так і непогано, тому що, як пролунала пропозиція, місця будуть збережені, люди будуть збережені, але із цього рішення, із цього проєкту немає кінцевих гарантій стосовно того, що буде через 2-3 місяці, що буде до кінця року із працівниками залізничної лікарні. Ми не знаємо кінцевої структури створення селищної лікарні, чи там буде поліклініка із спеціалістами, ми не знаємо, чи там буде денний стаціонар, чи там буде стаціонар. Ми не знаємо переконання, впевнення у завтрашньому дні працівників нашого закладу і населення, яке обслуговується. Тому я вважаю, що потрібно прийняти рішення зважене, обґрунтоване, щоб воно стосувалося інтересів як одної лікарні, так і іншої лікарні. І щоб ті послуги, які зараз надаються закладом, були збережені як одному, так і другому. І працівники. Статус шляхом приєднання, ну це викликає, розумієте, побоювання. Я скажу так чесно, у працівників викликає побоювання, тому що вже цікавилися з юристами, консультувалися від вчорашнього дня. Нас приєднають, нас через на 2-3 місяці приєднають, а потім скажуть, ну розумієте, штат не дозволяє, це стосувалося сугубо вас, ідіть геть. Ви прекрасно розумієте і всі чітко розуміють, що ми не можемо як районна рада створити державний заклад. Ми можемо створити лише комунальний заклад, реформувати, перетворити. Отже, от у цьому плані, от комунальний заклад, інше не дано. Тут вже звучало, що попередня районна рада, попередня каденція приймала рішення про включення вузлової лікарні станції Королево у комунальну власність району. Таке рішення було прийнято, я як депутат районної ради попередньої каденції таке рішення приймав і пропонував. Є постанова Кабінету міністрів, постанова Верховної Ради, яка, на жаль, дійсно зробила ці речі. Ви вже чули, яку кількість відомчих закладів по Україні реорганізовано, масу закрито, у масових лікарнях не платять заробітну плату в вузлових лікарнях. У районі приймаються відповідні рішення, щоб цього не було. У попередньому скликанні було виділено субвенцію на утримання вузлової лікарні, за яку всі депутати тут чітко голосували. 85 лікарень є по Україні, таких залізничних, вузлових. Фактично всі вже по всіх поставлено крапку, окрім одної єдиної, це Королівської. До прикладу вам кажу, що в Мукачеві, в Ужгороді пішли шляхом ліквідації. Ми тим шляхом, да, у Мукачеві і в Ужгороді пішли шляхом ліквідації, ліквідували всіх, а потім набрали кого хотіли. От вони пішли таким шляхом. Що таке на сьогоднішній день Королівська лікарня? Хочемо ми цього чи не хочемо, є розпорядження Кабінету міністрів, і ми змушені передавати комунальну власність. Нікуди ми від цього не дінемось, ми повинні з вами виконувати нормативні документи, які прийняті на рівні держави. Якщо сьогодні ми робимо сільську селищну лікарню, вона вже є. Вона є, і ми приєднуємо, значить вона не має сьогодні ліцензії на проведення медичних оглядів. А треба ставити печать. Треба мати ліцензію. Будемо і завтра, тому паралельно треба, якщо ми приєднуємо, паралельно працювати, щоб все було. Розумієте? Навіть якщо об'єднувати, будь-яким шляхом йти, немає ліцензії. Ми за співпрацю і за підтримку місцевого бюджету. Прекрасно. Ми за. Прекрасно. Друге, зараз. Для мене основа основ – це люди, щоб не пішло скорочення людей. Будьте спокійні, ніхто не має бажання ліквідувати лікарні. Ми за те, щоб зберегти, як взірець медицини, і створити затисянську лікарню. Така була наша перша пропозиція. Але мусить пройти якась певна реорганізація для того, аби це зробити. Ми взагалі бажаємо, щоб Затисянщина мала свою лікарню.
наша спільна мета не лише зберегти вас, ваші робочі місця, а і дати вам зарплату до кінця року. В загальному тепер дефіцит по охороні здоров'я 10 мільйонів. Тому із усіх рішень ми виїжджали з комісією, із юристами, з профкомом, 20 раз засідали, як вийти з цієї ситуації. Але всі ми погодимося, у нас є спільна мета – забрати лікарню, зберегти обладнання, зберегти людей. Це єдиний метод це добитися. Якщо ви пропонуєте керівники об'єднання, значить це означає ліквідувати одну, ліквідувати другу. Чи будете ви в тій новій, зовсім не факт. Таким шляхом, як зараз пропонується, ми знаходимо золоту середину. Забираємо на місцевий бюджет повністю фінансування вузлової лікарні теперішньої. Якщо об'єднати, це означає автоматично. Запускаємо, ліквідовуємо, всім роздаємо повідомлення на біржу. Одній лікарні і другій. Це йде ліквідація двох лікарень. Ви пропонуєте тепер ліквідувати обі лікарні і створити третю. А ми пропонуємо ніяку не ліквідовувати. Ми вам пропонуємо приєднати одну до другої, яка є наша районна. Якщо таке рішення не буде прийнято до 1 липня, з 1 липня припиняється будь-яке фінансування. Не ми то визначили. Тому єдиний вихід – це всі договори страхові зберігаються. Ну, нічого смертельного нема, треба додаткову угоду заключити з залізницею, щоб всі страхові внески йшли. Але ми будемо ставити вимогу. Всю страховку зберігаєте і примножуєте, переводите більше страхових пацієнтів. Тому що інакше ми з цього не вийдемо. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. На жаль, залишаємо людей в підвішеному стані. При запровадженні змін в організації праці забезпечити дотримання трудових прав працівників державного закладу вузлова лікарня, який перебуває на стадії припинення юридичної особи, з, от сформулювати треба з... Щоб тут були виправлені гарантії, щоб тут треба... Вони самому... Дописуємо унеможливлення припинення працівників. Ну, давайте, зумно. Дивіться, дописуємо пункт, там, де після цього підписання комісії, добавити пункт. Із збереженням кількості робочих місць. Станом на теперішній, а не конкретно на теперішній час. І врахуванням але депутати, ми будемо просити гроші, треба буде допомогти, не лише тепер. Прошу підтримати. Можливо, ту поправку до кінця 2016 року. Нема ніякого року, немає ніякого терміну. Зберегти. Депутати голосують. На день, на скільки. Прошу підтримати. За 28.